Так. Друзі, вітання всім. Всім доброго вечора. Слава Україні, слава Богу за все. Все буде з Богом, все буде Україна від Донбасу до самої західної частини України, від Криму до Чернігова і там ще туди вище. Це на 100%. І пам'ятаємо, що ми перемагаємо безкровно. І 15 жовтня ми всі разом з вами святкуємо велику нашу перемогу над терористичним угрупованням під назвою Росія. Ми сьогодні на студії Dearest Music, мого дуже близького друга, просто магічного акордеоніста, діджея. Але сьогодні Діма буде не діджей, а саме акордеоніст. І ми трошечки пограємо для вас танго. Це будуть дві композиції з моїх попередніх альбомів. Танго, Moments of Love. І третя композиція, питання до вас, наскільки ви орієнтуєтесь в стилі танго. Одразу хочу почути, на вашу думку, звідки взагалі пішло танго, де його батьківщина. Ну і, звичайно, вже є традиція робити таку перекличку, хто з якого міста. Прямо зараз пишіть, чекаємо. Я дуже хочу, щоб ми дуже хочемо разом, щоб вся Україна це була. Вся Україна. Ну що, готові? Інстаграм, Фейсбук. Я вас бачу, поїхали.
нас. У нас тут дещо незвична акустика, тому що ми зараз знаходимося в студії. Це все звукові панелі. І напишіть, будь ласка, як вам звук. Тому що панелі поглинають звук і немає реверберації, немає ехо. І має до вас поступати тільки чистенький звук. Надіємося, що все в порядку. Ну це він чистенький буде, якщо ми будемо чисто грати. Сподіваюся, ми будемо чистенько грати. Ми граємо з душею, від серця. І чистенько. Для самих найкращих людей. Thank you.
Є, клас. Так, невеличка інформація на правах реклами, як то кажуть. Друзі, я в минулому ефірі, а це було вчора, сказав, що я створив новий YouTube-канал, де буде тільки, в чому буде, вона вже є, тільки релаксинг піано музика, тобто музика для сну, музика для вагітних, музика для немовля, музика для просто класного настрою ввечері. Тому, будь ласка, переходьте одразу після цього ефіру, в дописі буде посилання, будь ласка, переходьте, підписуйтесь на канал, тому що там буде абсолютно унікальний контент, якого не буде ні в Інстаграмі, ні в Фейсбуці на цих каналах, ні, звичайно, на моєму офіційному YouTube-каналі. Ну що, тепер такий сюрприз, експеримент. Починаємо грати, і дуже цікаво було б почути від вас, що це за композиція та хто композитор. Одразу кажу, що наступна композиція, композитор не я, щоб не писали там Євген Хмара, там, можливо, Дмитро Решетник. Але знову ж таки, ми це зіграємо трошечки по-своєму. Так, дівчик, треба, щоб ти мені темп задав. Ну, таке сьогодні вечірнє, не заспокійливе, тому що танго не може бути заспокійливим. Танго – це завжди пристрасть, це кохання, це любов, це емоція.
І саме з такою емоцією, пристрастю наші українські військові, захисники та захисниці мочать рашистів, які окупують, намагаються окупувати наші території. Але пам'ятайте, що наші світлі думки, які ми відправляємо у всесвіт кожного дня, насправді це теж фронт. Тому кожного дня ми повинні точно уявляти, як всі випущені ракети потрапляють в те ж саме місце, звідки вони були випущені. І, звичайно, знову ж таки, віримо в швидку, безкровну перемогу нашої української землі, нашої неймовірної України, яку ми всі з вами дуже сильно любимо. А всі, хто не люблять, зараз дуже легко отримати російський паспорт і їхати, самі знаєте куди. З вами були ми, я Євген Хмара та Дмитро Решетник у Діреш Мюзік Студії. У нас попереду дуже класні проекти. Ми зараз зустрілись тут не тільки для того, щоб пограти для вас. Дещо ми створюємо, дуже цікаве. Віримо, знову ж таки, в швидку перемогу, тому що коли ми переможемо, ми зможемо робити дуже великі та потужні концерти, на яких ми з вами побачимось вже не онлайн. Все буде з Богом, все буде Україна. Побачимось. Так близько ще не дивився. А тепер з вами. Чик.